Завтра намісник старшині Брагінського райвиконкому Миколай Ящук стане гостем програми «Діалог». Розмова пойде про виніки соціально-економічного розвиття, досягненні району і плани на перспективу. Глядіть програму у прямому ефірі на телеканалі «Беларусь-4» у 19 годин 20 хвилин. Номер телефона у студії 34-00-43. Своє питання так само можна відправити на вайбер 340-043-3.